славна. Радіодиктант традиційно читають із Києва. Цього року його довірили знаному в державі філологу Олександру Авраменку. Ще до початку він зосереджує, де варто добре подумати. Маленька така підказка. Дуже багато буде слів на правило написання власних назв, тобто з великої чи з малої літери. Євгенії Гладуновій 80, вона багаторічна просвітянка. Разом із чоловіком Михайлом вони вирішили перевірити власні сили. Наша роль зараз – відстоювати статус української мови як державної у всіх сферах нашої діяльності. Бо якщо цього не буде, то і України не буде. Слухаю передачі «Берези» про мову і взагалі читаю багато ще. 11:30 загальнодержавний диктант стартує. Назва твору «Україна на зламі тисячоліть». Текст до цього часу бачив лише автор. Записуємо з абзацу. За легендою апостол Андрій Первозваний. Тему обрали символічну. У тексті згадали і славетну українську історію, і нелегку сучасність. Прикро, що на зламі другого тисячоліття нам, українцям, ціною життя найкращих синів доводиться боронити від східних сусідів свій європейський вибір. Диктант традиційно був недовгим. Фінальна перевірка, і учасники осмислюють написане. Задумаєшся, наприклад, до Дика Орда. З точки зору історії, чи я, наприклад, важко згадати, чи це як власна назва пишеться Дика Орда, ось, чи ні. От тут задумувався. Власне, решта ніби там двокрапка, крапка з комою, коли наступне розкривало попередні речення. Ну, а так, в основному, все решта досить просто. Було тут над чим подумати. Ну, добрий диктант. Найскладніше тут були розділові знаки. Кожен, хто брав участь у національному диктанті єдності, може надіслати поштою свій текст до столиці. Якщо ви там будете мати хороші показники, то вам ще, можливо, буде і приз. До слова, більшість учасників диктанту – це школярі з Рівного та районів області, які брали участь у літературному конкурсі «Перло многоцінне». Тож до Дня української писемності і мови нагороди знайшли своїх переможців у 6 номінаціях. Кращі роботи будуть надруковані у альманасі «Проріст». Наступного разу юні літератори отримуватимуть нагороди 22 травня. Тоді відзначатимуть обласне свято української мови, культури та духовності. Проведуть його традиційно у Пересопниці. Іван Марчук, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».